Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, воїни ЗСУ продовжили атакувати російських загарбників і змогли зайняти позиції на острові Білогрудове. В інституті вивчення війни зазначили, що підтвердженням цього є відео, на якому ЗСУ вступають у бій із російськими військами на Білогрудовому. Як результат, ми змогли зайняти позиції на цьому острові. Окрім цього, за словами аналітиків, наші військові змогли просунутися на південь від Кринок. Росіяни, своєю чергою, користуючись поганою погодою, почали проводити перегруповання своїх військ та зосереджують основні засоби проти українського плацдарму в Кринках. Та попри усі намагання, чергові спроби витіснити підрозділи ЗСУ з плацдарму в районі Кринок у пойму річки Дніпро з силами батальйону 810-ї окремої бригади морської піхоти закінчились безрезультатно. За певною інформацією, найближчим часом командування противника планує зібрати разом в районі Кринок 328 та 337 десантно-штурмові полки, замінивши їх підрозділами 177-го окремого полку морської піхоти. Очевидно, це робиться з метою покращити рівень керованості силами та засобами тактичної групи Дніпро, яка зараз намагається відтіснити українські підрозділи села Кринки та північної частини лісового масиву, які прилягає до селища Південніше. Бо те, що зараз відбувається у бойових порядках російських військ по цьому напрямку, вже набуває якогось гротескного характеру. Friendly fire, підрив на власних міновибухових загородженнях та неузгодженість в атакуючих діях. До речі, 337-й десантно-штурмовий полк вже майже повністю переміщений з тимчасово окупованого Криму до складу угруповання Дніпро. І для дій по напрямку на Кринки полк вже може виставити принаймні два своїх десантно-штурмових батальйони. Цікаво, що генерал Теплинський цілеспрямовано концентрує в районі українських плацдармів в першу чергу сили і засоби зі складу повітряно-десантних військ та морської піхоти. Очевидно, це робиться ним по двом причинам. Він вважає їх найбільш боєздатними у складі підпорядкованого йому угруповання Дніпро. Має більший рівень довіри до їх морально-психологічних та бойових якостей, ніж до решти підлеглих йому військ. Наскільки це відповідає дійсності, покаже найближчий час. На думку майора запасу Олексія Гетьмана, на лівобережжі Херсонщини ЗСУ докладають усіх зусиль для підготовки наступального плацдарму на Крим. Втім, він зазначив, що якісно наших військових зможуть захистити лише винищувачі F-16, які відганятимуть бомбардувальники ворога, що скидають потужні керовані авіаційні бомби. За його словами, ці каби дуже ефективні для руйнування захисних споруд. І літаки окупантів запускають їх з відстані в 40 кілометрів. Тому якісно розширитись на плацдармі допоможуть саме F-16, які можуть помітити бомбардувальники росіян за 130 кілометрів і вдарити по ньому ракетою. Цим бомби завдають поки що тільки психологічного тиску, адже українські підрозділи постійно переміщуються, щоб не стати ціллю. Проте вибухають такі заряди дуже гучно і здатні психологічно тиснути навіть на досвідчених бійців. Кабів у росіян багато, наголошує Олексій Гетьман. У нас теж є щось подібне, але не в такій кількості, тому ЗСУ воліють використовувати більш точно, але не менш потужну і далекобійну артилерію. За словами Олексія Гетьмана, ЗСУ намагається відтіснити САУ ворога, щоб вони не мали змоги обстрілювати Херсон і ті захисні споруди, які планують розмістити на плацдармі. Він зазначає, що це все ще підготовка, а не повноцінний плацдарм, тому не треба перебувати в стані перегрітих очікувань. Експерт акцентує, що зараз українським силам на цій ділянці протистоїть так зване угруповання Дніпро, що складається з десантників. Як відомо, це сили прориву і швидких наступальних дій, тож вони всіма силами намагатимуться витіснити ЗСУ на правий берег і не дати розширити плацдарм. Але попри всі атаки, поки що агресору це не вдається. За оцінками військового оглядача Романа Світана, завдання росіян цілком зрозуміле. Їм бракує сили засобів у Херсонській області та в Криму, щоб стримувати наступ ЗСУ. Вони додатково беруть сили з різних дивізій, розгортають на вході в Крим, де в них основна проблема. Також загарбники посилюють присутність на лівому березі. Втім, навіть кількісна перевага російських військ не дозволяє їм вести вдалі бойові дії на лівому березі. Зі складу 104-ї дивізії десантно-штурмових військ у район Абрикосівки та Великих Копаней уже направили 337 десантно-штурмовий полк, а до цього два місяці тому туди переправили підрозділи 7-ї дивізії десантно-штурмових військ. Парадоксально, що угруповання росіян майже із 68 тисяч осіб не контролює повністю навіть невеликі ділянки, де діє переважно піхота ЗСУ. Такі труднощі в окупантів пояснюються неможливістю нормально налагодити логістику і стосувати комплекси РЕ проти українських дронів. Зокрема, трасою 2206 вони не можуть спокійно проїжджати, там панують наші дрони. З артилерією аналогічні проблеми. Не маючи можливостей повноцінно використовувати техніку, окупанти намагаються вигравати максимальним насиченням особового складу. Це нагадує ситуацію в Запорізькій області, коли всі лінії оборони окупантів наповнили людським ресурсом і змусили ЗСУ сповільнити темп просування між селами Вербове і Новопрокопівка.
Далі я розповім про втрати ворога, зокрема у районі Олешок. Бійці підрозділу М2 Центру спеціальних операцій СБУ знищили ворожий автомобіль. Відповідні кадри військові виклали у своєму телеграм-каналі. На них можна побачити, як ворог, почувши дрон, почав тікати з автівки. Однак їм це не дуже допомогло. І російські солдати, як мінімум, дістали осколкові поранення. Окрім цього, бійці підрозділу М2 СБУ знищили російську вантажівку з провізією. На опублікованому відео можна побачити, як БПЛА наздоганяє машину і уражає її. Результат успішного влучання можна побачити саме наприкінці відео, де загарбники дістають з буханки поранених та загиблих.